Із 1 по 7 серпня за ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я проводиться Міжнародний тиждень підтримки грудного вигодовування. Понад 170 країн світу щорічно приєднуються до нього. З 1995 року до програми долучається і Україна. Про те, чому грудне вигодовування – фундамент здоров'я малюків, дізнавалися журналісти відкритого. Крихітці Мелісі 2 дні, тож материне молоко маленьке потрібно кожні 3 години. Марина ж каже, навіть не роздумувала, годувати первістку чи ні. А от сам процес налагоджувала під наглядом лікарів. Ну, мені допомагали, показували, як прилаживати, підказували. От результат, все хорошо. А от Ольга Скубицька – мама зі стажем. Артур – її 3-й син, тож про переваги вигодовування знає не з чуток. 2 старших богатирів годувала молоком по 1,5 року. Тому що природа так задумана, тому що це корисно, да. Тому що це захист для організму. Трудності нет, просто все ж є інформація, що спочатку це період, коли молозиво, коли ребеночок трудиться, старається його добувати. Що всячески нужно йому допомагати, не відказувати, перекладувати груді. Материне молоко одностайно, говорять лікарі, клондайк поживних речовин для здоров'я малюка. У ньому антитіла до низких хвороб. А ще чималий набір білків життєво необхідний для роботи кишківника. До того ж, сам процес вигодовування – зв'язок між мамою та дитиною. Ні одна смесь це не зможе замінити. Вона не зможе замінити імунітет, який є в грудному молоці. Бактерії, біфідум, бактерії, лактобактерії, які потрібні для розвитку кишківника. Кишечника и здоровья ребенка тоже, соответственно, иммунитет. Поэтому лучше, чем грудное молоко, для ребенка просто ничего нет. Штучное выгодовывание значительно подвищивает риск захворювань у зрілому віці. Це є гіпертонічна хвороба, і ожиріння, і сахарний, цукровий діабет. Тому, якщо мати бажає своїй дитині здорового майбутнього, то вона повинна вибирати грудне вигодовування. Автори ідеї сучасної системи грудного вигодовування – фахівці ВООЗ та ЮНІСЕФ. А от Україна долучилася до ініціативи 26 років тому. А згодом з'явилася перша програма підтримки грудного вигодовування. Обласний перинатальний центр одним з перших взяв її на озброєння. Згодом тут виник цілий центр підтримки грудного вигодовування. Ми всі підтримуємо цей тижневик грудного вигодовування, як ніколи. Ця епідемія коронавірусної інфекції нас, лікарів, акушер-гінекологів, якраз дуже збуджує для того, щоб ми якомога більше сказали нашим рідним дніпропетровським і жінкам. Годуйте дітей грудним молоком. Це ваш вклад і це ваш подарунок сім'ї на довгі-довгі роки життя вашої дитини. Найавторитетніші організації світу рекомендують виключно грудне вигодовування протягом перших 6 місяців життя. А для того, щоб жінкам було простіше опановувати материнську науку, їм допомагають не лише фахівці, а й електронний помічник «Чат-бот», який у перинатальному центрі запустили для породіль у 2021-му. Марія Трибушенко, Руслана Козиряцька та Олександр Вернигоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий».